Чорнобильські школи 1 вересня радісно зустріли 1006 першокласників. В їхньому житті це новий незвіданий крок. В цілому школах Дрогобича та Стебника до навчання приступили 9399 дітей. На святі знань, що відбулися цього дня в загальноосвітній школі номер 1 імені Івана Франка, побувала знімальна група нашого телебачення. На шкільну лінійку 130 першачків урочисто завели 11-класники, для яких свято першого дзвоника було останнім. Навіть мені вчитись хочу, я вже завжди з букварем. Вчора був я просто хлопчик, став сьогодні школярем. Мрію я ходити до школи, 12-ки заробляти. Ти, матусю, не хвилюйся, буду добре працювати. Учні привітала директор школи Ольга Лужецька, запрошені гості, власник телекомпанії «Елсет» та «Радіо Твоє Радіо» Віктор Возняк, колишній мер Дрогобича Микола Гук, завідувач відділу фізичної культури міської ради Роман Проць. Всі вони побажали першокласникам успіхів в пізнаванні нового та цікавого у світі знань, адже це будуть перші цеглинки в їхньому майбутньому житті.